Політичної еліти бажали миру Києву. Насправді ж лише підкидають хмизу до багаття. Напередодні була інформація про категоричні винищувальні пропозиції від президента Чечні. Згодом відомий тамтешній Вольфович пообіцяв передати набоїв, щоб їх застосували в Україні проти мітингувальників. Маргарита Ситник намагається не втрачати почуття реальності поміж тих божевільних заяв, і Москва зараз на прямому зв'язку. Маргарита, привіт. Слухай, складається враження, що там в Москві політичний бомон вже зовсім не стримується у висловах і, власне, не дуже схоже це на такі дружні стосунки. Це так з відстані складається таке враження, чи насправді така ситуація в Москві? Ну, Олександре, насправді російські політики і чиновники не стримують гострих коментарів на адресу українських подій. При цьому вони переконують, що жодного втручання з їхнього боку, це тільки Захід курує українським Майданом. І водночас роздають поради і опозиції, і владі. Зокрема, Сергій Глазнєв, радник Путіна, відомий українцям як головний інтегратор України до Митного Союзу, пророкує Києву хаос. Мовляв, якщо Янукович не придушить заколот, то ризикує втратити владу. Або він захищає українську державність і придушує заколот, який спровокували і фінансують зовнішні сили, або він ризикує втратити владу. І тоді на Україну чекає зростання хаосу і внутрішній конфлікт, із якого не видно виходу. Володимир Жириновський тим часом навіть готовий допомогти Януковичу. В ефірі одного з російських каналів він говорив про причини хвороби українського президента і натякнув, що нібито Янукович взяв паузу на період проведення Олімпійських ігор у Сочі. Ну а що буде після Сочі, за версією Жириновського, пропоную послухати. Зараз він заболів на всякий случай. Заболів. А потім роздасться голос. Патронів не жалеть. І ми дадим патрони. От місто денег ми дадим патрони. Віце-прем'єр-міністр Росії Дмитро Рогозін також жартує з української політики на своїй сторінці у Твіттері. Майбутні переговори держсекретаря США Джона Керрі з лідерами української опозиції він назвав просто цирком. У Мюнхені держсекретар США Керрі обговорить становище в Україні з боксером Кличком та співачкою Русланою. Треба ще Вірку Сердючку покликати на переговори. Ця зустріч з Джоном Керрі дає Москві зайвий привід говорити про втручання, навіть фінансування Майдану з боку Заходу, зокрема Америки. Росія сама готова допомогти Києву подолати політичну кризу. Про це заявляв міністр закордонних справ Сергій Лавров. Але за умови, якщо Київ попросить про таку допомогу. Уже вдруге за цей тиждень Володимир Путін проводить нараду Ради безпеки Росії, де обговорюють ситуацію в Україні, до яких висновків дійшли. Не повідомляється. І водночас кілька російських політиків та громадських діячів створили комітет солідарності з Майданом. Про це на своїй сторінці у Живому журналі заявив екс-радник Путіна і нині опозиціонер Андрій Іларіонов. І головною метою активісти поставили допомогу українському Майдану, збирання гуманітарної допомоги та поширення об'єктивної інформації про українські події. Олександре. Маргарито, дуже дякую тобі і, будь ласка, обережніше там поміж друзів. Маргарита Ситник із Москви щойно була на прямому зв'язку і розповідала про останні тенденції міцного та стратегічно російсько-українського співіснування.